Доброго ранку, шановні підписники, друзі. Я зараз у Луцьку. Тут зараз от іде підготовка до фестивалю біля замку Люберта. Замок має таку серйозну традицію, історію. І ми попросили нашого екскурсовода пані Анастасію, да? Щоб вона нам розповіла про це все. Тому я зараз роблю, переключаю і пропоную стежити за подіями. Так, зараз покажу. Да. Доброго, да. Вітаю вас у замку Люберта, який свою історію починає із 1340 року. Тобто вже от скоро будемо святкувати 700-річчя нашого замку. Оце брама вхідна, чи як це називається? Це в'їзна вежа. Це не тільки брама, це повністю в'їзна вежа, яка є центральною, найвищою в нас. Вона має 28 метрів висоти. Будував її саме князь Люберт, коли приїхав сюди до Луцька. Бо замок набагато раніше, і він тут з 10 століття. В 10 столітті він був дерев'яний. Ага, заходимо. Так, ну вежа така потужна. Мені здається, її тут розбудовували нещодавно. А я от вам потім поясню, да? Як відбувалося. Ага, ворота не такі. Не нещодавно. Залізо. Так, заходимо. Каси. Так, хтось буде запитувати, для дорослих 20. Ви там знімаєте, тут у нас вхідний куточок. А, отут, так? Да? А і там написано. А там екскурсія. А екскурсія. Ага. 20, 10, замок знайти. Ага, ой, які гарні тут взагалі речі. Гармата автентична, про неї ми також ще поговоримо так в двох словах. І ми потрапили у внутрішній двір якраз. От саме тут Люберт розпочав своє будівництво з цієї вежі. До речі, вона призначалась для охоронців. Туди не мав ніхто доступу, але ми з вами туди потрапимо, відвідаємо 4 поверхи і вийдемо на оглядовий майданчик. Друга вежа, он там її видно трішки такий шпиль. Вона називається Владича, призначалась для зброї. Зараз там єдиний в Україні музей дзвонів. Більше такого по Україні ви не побачите ніде. Третя вежа по ту сторону у нас особлива, бо має цілих дві назви. Всі інші по вежа виділяється. Перша її назва – вежа Стирова. Луцьк має біля себе, біля її міста, околиць, річку Стир. От якраз одна із її приток протікала тут поруч біля замку. Друга назва – вежа Свидригайло, бо будував замок не тільки князь Любар, та ще й князь Свидригайло. Там у нас свічкова майстерня зараз і знаходиться експозиція меча давньоруського воїна. Раніше це було місце для в'язниць і архіву. Ну і також це резиденція, тобто тут проживало дуже мало осіб, князь із своєю родиною і владика. Он там видніється за сценою, ну, у нас підготовка до фестивалю, тому так трішки приглядаємось. А що за фестиваль буде? Ніч у Луцькому замку. Це щорічний фестиваль, дуже рок-музика якась? Ні, це не тільки рок, це і класична музика. І от внука в нас сьогодні виступає, різноманітні атракції і рекламу робимо. Приходьте всі на ніч. Дуже цікаво, справді. Коли воно буде, це відбудеться? О 9 вечора розпочинається. Сьогодні. Навіть сьогодні. Сьогодні, так. Там проживав владика, священник. Священник мав у своєму підпорядкуванні церкву, і от такий сірий купол нам видніється. А під цим куполом є розкоп церкви Йоанна Богослова. Якщо замок з 1340-го, то церква з 1170-х. Вона 12 століття, так? Да? Так, 12 століття, вона ще замок бачила дерев'яним. Ну, сталося так, що мусили її зруйнувати в кінці 18 століття, мали потім відбудувати. Як то кажуть, власть перемінилась, не вдалося. Тому маємо тільки залишки від храму. І там щонеділі проводяться богослужіння. Тут фундаменти. От саме на цьому місці проживав князь Любарт, Вітовт і Свидригайло, тобто всі місцеві правителі. На жаль, в 19 столітті через пожежу палац повністю згорів. Все, що маємо, це стінку біля двізної вежі і от балкончик зверху. Це вихід на князівську терасу. А от там, де ми трансляцію і екскурсію починали, це вже була територія іншого замку, тому що нас їх було два. Цей верхній – це острів, який з усіх сторін омивається річками. Стир по цю сторону, Глушець по іншу, під місточком з'єднувались, і вони відділяли цей верхній замок. Ну, вже логічно, що другий називався Нижній. Нижній починається від в'їзної вежі по старому місту ліворуч, і он там, де третя вежа, там він закінчувався. Тобто таким співколом. Але, на жаль, ми йдемо зараз далі. До середини. Середину. Давайте всередину. А оце це для чого? Це, скажімо, це у нас проходить всередині вежі, ми її побачимо, виставка скульптур кованих. Це виставка. Початок експозиції, бо в нього такі крила, що воно вежу не вміщає. Ага.
Так. Хто це? Це, напевно, вовк або собака. Ну, знаю, і це все з чого зроблено? Ковка, метал. Кований метал. Однозначно знаю те, що коли спускаємося з вежі, чухаємо за ліве вухо, загадуємо бажання, воно збувається. Як будемо підніматися, не збудеться. Всім тільки бажання, ми за всіх почухаємо. Будемо підніматися, спускатися. Ага, от програма. Там щось потаємне і гарне. І по сходах перший зал ліворуч, я за вами. Ідемо. Так, отакі сходи. Досить круто тут. А скільки метрів? 28. 28 метрів будемо йти. Та ви що? 120 сходів. 120. І що, на самий верх ідемо чи в залу? Зараз в зал. Ага. На хвилинку. 28 метрів. Це 10-поверховий будинок. Ага. Такі цікаві речі тут. Тут у нас таких скульптур вже є багато. Це все сучасне мистецтво, скульптури нові, можна гладити, трогати, це нас дозволяється. Тут раніше була комора, зберігали все – одяг, зброю і обладунки. На стінах карти, карти від 16 до 18 століть із зображенням Речі Посполитої. Польща. Ми, звичайно, українські землі, частина Польщі. А тепер те питання, яке мені задали спочатку. Ось в'їзна вежа. До речі, 200 гривень. Розглядали колись? Бачили? Ні. Будете мати при собі 200 гривень, подивіться. З одного боку Леся Українка тут недалечко проживала, а з іншого боку саме в'їзна вежа замку. Угу. Хто любить фотографуватися там біля того дерева, найкращий вигляд – з'єднати купюру з вежею. А тепер на рахунок добудови. От зубчики. Коли Любард вежу будував, отакою вона була. Оце її був розмір. Потім уже в 15 столітті добудували ще два поверхи. Ми ось тут, оце віконце, і під нами дві такі арки замуровані. Так от ще тоді, в 14 столітті, замок виглядав отак. Від самої землі одна арка в'їзна, друга арка вхідна. Від рівня землі йшли. За 100 років, за 600 років от оці колони. Вона трішки так поруйнувалася, тому мусили перебудувати. Перебудовували 100 років тому поляки. Тому маємо ось цей в'їзд, яким ми дотепер користуємося. Тобто йому вже 100 років рахуйте. І верхній замок, і нижній з'єднувалися через річку підйомним мостом металевим. Ну, не знаю, чи це доречно для вашої трансляції, але коли тут правила одна із імперій східного сусіда, зруйнували в нас і палаці, і місточок, тому маємо тільки таку дерев'яну його версію. Угу. І будемо підніматися далі? Чи да, так, так, йдемо наверх. Добре. Тут обережно поворот, оце гачки, це поруч, не тримайтеся. Так, тут це треба обережно, дійсно, такі круті сходи. На нас тоді не розраховували. Ой, це шмак. Я уявляю, люди похилого віку. Ну так, да, пенсіонерам тут буде важко піднятися. Я думаю, неможливо. Так, коли приїжджають іноземці, вони тут перші летять. Ну, це... Незважаючи на вік. Можливо. Підемо на Луцьк, подивимось. Це у нас так спальня. Виглядає. Колись похованці спали. Отак спали отак? Навіть не так. Була тільки цегла, солома і шкіра тварин. Дошки дерев'яної не було. Такі вузенькі були? Вузенькі через те, щоб через вікно ніякий предмет не залетів і не поранив людей. Отак спали люди на отаких вузеньких. Це плацкарт ширший в потязі. А ліжко муровано в стіну. Тут стіна приймерка, має зверху один. Чим вище ми йдемо, тим вище буде ставати, будь обережний. Тут була піч, бо дуже холодно маючи зверху, лишився комин для верхніх поверхів. А за дверима наша родзинка – це потайний хід або чорний хід. Його ховали, воно було видно. З тих сходів, які там є, є два виходи – на стіну і на оборонний поверх. Ми цими сходами йти не будемо, повірте, там дуже вузько, тому я вам тільки зверху покажу, як це виглядає. І одразу тут поруч ще один князь – князь Вітовт. Це був другий князь після Люберта. І от він тут провів дуже масштабну подію. Зараз це кажуть, що це був перший з'їзд Євросоюзу в Україні.
2009 році до Луцька приїжджає 15 тисяч гостей на великий з'їзд європейських. Дуже багато. Тоді тут жило 5 тисяч, так, для порівняння. І от на цьому з'їзді він мав бути коронований як король. Ну, але як і будь-яка коронація, тут не обійшлось без всяких хитростей, тому, на жаль, корона доїхати до Луцька так і не змогла. Інтриги політичні. Прошу. Інтриги. Так, інтриги. Перенесли церемонію через рік. А через рік, на жаль, князь Вітовт помирає. Він не дочекався до цієї церемонії. Що ж ми так з Порошенка не змогли перенести інаугурацію? А корона його пропала без вісти, і дотепер ніхто не знає, де вона, як вона виглядала. Може б не дожили. Там є така тринога з короною, це так, символічно. А як ти думаєте, скільки процентів замок зберігся? Приблизно. До 10. 10% у нас не збереглося. Замок збережений на 90%. Це є найкраще. Ви ж казали, вежу зруйнували, то зруйнували, її то добудували. Її не зруйнували, її трішечки перебудували. А, перебудували? Там одна частинка, і кілька цеглинок впало, вже все, воно триматись не буде. Мусили перебудувати. Все. І я вам ще казала на рахунок річок, це вже у нас більш така сумна історія. Ось як колись це виглядало. Це наша в'їзна вежа. Ось вона виглядає. Але після Другої світової війни дві річки, Стир і Глушець, радянська влада 15 років висушувала. За 15 років їм це вдалося, тому ось ця панорама на річку Глушець, яка тут колись була. Гаражі якісь поставили, чи це ринок? Що це? Ринок. Ринок, а. Це ринок. Ну виглядає, чесно кажучи, не дуже. З річками було краще. Так? Не дуже красиво. Так, ну що, йдемо наверх? Будемо. Давайте. Чи на них? А, наверх. Ага. Нас тут переходить. Ми то наверх, то на нас. Ага. Це останній вже поверх? Ще є. О. Третій ярус. Тут раніше був архів, а зараз виставка старожитностей. Старожитності – це так, якщо по-простому, речі, які використовувалися колись, і їх знайшли тут, в замку. І звідки їх не привозили. Виставка від найдавніших, отаким предметом, наприклад, 7 тисяч років. А отакий я бачив у бабці свої десь схожі, праски. А про них я вам ще теж розкажу, там така цікава історія з ними. Це ножі для обробки м'яса і шкіри тварин. Молоти, дитяча іграшка і два прясла, такі кружечки. Це для виготовлення нитки. Замкові ключі. От такими ключами користувалися, коли замок будували, ними відчиняли всі двері. Вони є автентичні. І до 20 століття це вже новіше. Це для коня всі приналежності. І для кобили, я бачу. І для кобили, так. Але от оця велика – це оберіг на щастя на двері. Угу. Коней у нас таких не було. Фрагменти зброї. А ось це японський шолом. Як він сюди потрапив, нам самим цікаво, але так як він зверху пробитий, то є така версія, що можливо хтось привіз собі його як трофей. Трофей. Це бойові сокири від 17 століття, тобто вони ще бачили війну Богдана Хмельницького, національну визвольну. Тут вже зрозуміло, це чорнильниці або каламар, як їх ще називають. Тут невеличка колекція така нумізматична. Ювелірні вироби, обручки, давньоруський перстень і монети від 16 до 20 століття всіх країн, які правили в Луцьку. Вони тут перелічені в нас. Це Велике князівство Литовське, Польща, Російська імперія. Друга Річ Посполита – це аптечні пляшечки місцевого виробництва. Такі вони мініатюрні, бо не для таблеток призначались. Це були порошки і розчини, фрагменти келихів. А як ви думаєте, яким посудом користувалися князі і королі, от всі вельможі? Матеріал? Глина. Ні. Дерево? Там. Чого? Пивна срібло. Кружка. Срібло, правильно. Срібло, воно... А Ісус Христос, бачите, як плотний чек він називався, да? У нього була саме Грааль, пам'ятаєте? Грааль, звичайно, всі його шукають. Да. Срібло мало антибактеріальний ефект. Якщо всередину потрапляла отрута, срібло чорніло. Було видно, що щось не так. До речі, ми зараз за столом як тости говоримо, цокаємося, правда ж? Оця традиція ще дуже давня називалася вона колись символ довіри. Коли напої наливали по самі вінці, по краях, і от під час цього зіткнення вони між собою змішувалися. Якщо всередині одного була отрута, вона вже автоматично всі інші потрапляли. Тоді буду вже... знати. Я буду так розливати, щоб все змішувалося тепер. Я не знав, до речі, цього.
Тут люльки є такі глазуровані, блискучі, є матові. З ними теж не все так просто. Тарас Бульба був тут? Тарас Бульба ні, не була. Але по люльці дівчина могла визначити, чи виходити її заміж, чи не варто. От дивіться, є блискуча, значить сім'я багата. Є матова, сім'я бідніша. Курити міг тільки хлопець і тільки з того віку, коли він уже міг порати господарство, тримати всю хазяйство, повністю все забезпечувати. Навіть йому могло бути 14 років, він міг це робити, все, батько дарував йому люльку. А ще по люльці дивилися, який же ж в нього господар, бо добре, що він це все вміє робити. Питання, як він це робить? Якщо всі у нас чистенькі, то от є одна, яка така закіптєлена, грязна, чорна, значить і хазяїн він такий самий. Дівчина це все бачила і робила собі свої висновки. А можна, якщо не хочеш дівчину взяти, таку взяти люльку, якщо хочеш гарно? А як же ж? Без питань ніхто не боронить. Політика. Тут посуд з чорної глини, тобто вона міцна, гарна, надійна. Дивіться, а виделки нормальні, ще можна такі? Ні, виделки сучасніші, виделки це 19 століття. Видно, що є. 20-те. Якщо сковородку антипригарну йоршиком потерти, то вона вже антипригарна не буде, вона буде пригарна. А тут навпаки, чим частіше її в піч ставити, тим міцніше посуда стає. Розтирати, масло розтирати і для антек таки використовували. Це кахлі до печей 16 століття, це на будинок оформляли. Тут ангелочка можна побачити, якщо придивитися. І праски, те, що казали. Саме головне. Саме головне, це з ними взагалі така історія. Всередину вугілля, відповідно, через температуру і вагу все випрасовується. Але бачите знизу дірочки? Так. Через ці дірочки попіл буде висипатись, правда? Угу. Тому хазяйка мала брати от цю праску, кілограм 10-12 так приблизно, розтрушувати, поки весь попіл не висипеться. Вони були такі, мускулисті. І тільки тоді можна просувати. 10 кілограм це важить? 10-12. Та ну що? Різні є. Якщо тканина тонка, от льон, наприклад, брали ось таку праску, тут цю пластинку витягали, на печі нагрівали, тоді вставляли, не так псувалася тканина. Хто був дуже дорогий, багатий, аристократи, вони мали таку, як посередині. Бачите, в неї трубка така виходить, парова. Це вже для всіх видів тканин, вона вже призначалася для будь-якого. Парова – це всередині? Оце середня, з таким димоходом. Ага, димоход, так. Так, її можна було і парою розпресовувати, і так, як завгодно. А хто був багатий, але не настільки, щоб мати таку праску, то от собі викарбовували отакий портрет. Якщо придивитись, от він портрет. Автотентично. Автотентично. Ну що, йдемо далі? Ідемо. Давайте. А, це ми... Ага, такі. Заходи до виходу. Це останнє чи ще буде? Зараз ще один поверх, а потім глядовий момент. А, ще на самий верх підемо. Так що всі дивимось, чекаємо. Зараз буде... панорамна зйомка. Ого. Це трішки світло. Оце що, бійниці якісь. Так, це бійниці, бо це був поверх оборонний. Угу. Буде красиво мати і стріляли. Ну, не сінь, тільки незначна частина, бо всього замовлення було. Автентична перша була зверху. Але саме зброї багато не було, охорони було, але тому що основну військову роль на себе брав нижній замок. От там всі сутички відбувалися. Я вже казала, замку скоро 700 років. За ці 700 років його намагались завоювати майже 50 разів. Як думаєте, скільки раз завоювали? Вдалося? Ні разу. Ні разу. Це ж... абсолютна правда, ні разу. В Луцьку інше почути неможливо. Він ні разу не був завойований, тому маємо таку історію прекрасну. Ну і щоб збудувати його таким, використали. Як ви думаєте, скільки цеглин використали? Ну так, плюс-мінус. 100 тисяч. 5 мільйонів. Ой. 5 мільйонів, дуже дорого, дуже, дуже довго. Тому є такий принцип. Цегла там, де ми її бачимо. А ми її бачимо всередині. А і... що, це сучасно чи не сучасно? Ні, це не сучасно. Це яке століття в нас? 16-те. Угу. Зсередини і ззовні. Дві стінки цегляні, а між ними камінь. Угу. Дешевше, міцніше, ну і швидше. Дуже стара цегла. Тепер на виходу сході, будь ласка, вогнетривка. Тому, будемо спускатись, це і цікаво, і пізнавально, ще й корисно, щоб безпечно спуститися. Сходи гвинтові, щоб ворогу було важче підійматися. По годинниковій стрілці, щоб він не бачив, що зверху відбувається, йому правою рукою буде важко атакувати. Так мало того, що кожну сходинку зробили різної висоти. Від 20 см до 40. Двох однакових підряд немає. Коли ми підіймаємось вверх, їх принаймні видно, що між ними є якась
якась різниця. Коли спускаємося вниз, треба бути обережним, бо тут ці перепади, ви їх просто не бачите і так скачете. Тому будьте обережні. Потайники закінчуються ось тут. Можете подивитися, тільки, будь ласка, на дошку не наступайте. Бо там тут якраз сходи. Та ось туди можна поглянути, я вам підсвічу. І ще там теж драбини якісь? Там ну, такі самі сходи, тільки в два рази вищі. Ага. Це щоб можна було втекти. Це да? Якщо ворог атакує, або ті сходи зруйнувалися, тоді йшли це. Угу. Ну і зараз наша родзинка. Це генії фортифікації. Ого. Да. Круто. У всіх сенсу цього слова. Так, о, гарно. Ну, саме головне, український прапор. Це нас радує. Так, дивимося. А ось ось. Пейзаж такий. Там все гарно, але оцей ринок, чесно кажучи, щось він так виглядає. По-радянськи. Луцьк. Головне місто Волинська область. Ага, ось сама фортеця. І тут буде скоро ввечері буде вже фестиваль. Будуть і класичні, і оперні, всяка музика буде. Всіх запрошуємо сьогодні вечором. Хто це, хто в Києві, хто все, сідайте в машину і всі в Луцьк. Так. Ну що, розкажіть. Показуємо нижній замок. Так. Підходьте сюди. Територія велика. Ось від цієї стінки мурованої починався нижній замок. Ішов прямо. Прямо перед нами такий буквою П будинок з коричневим дахом. Так. Це був монастир Шаріток, це католицький жіночий монастир. Зараз там дієцезія Римо-католицької церкви. Так от, нижній замок за цим монастирем звертав ліворуч. От з трьома куполами храм. Це костел Петра і Павла, 1616 рік, 17 століття. Це греко-католики чи? Ні, це Римо-католики. Римо-католики. І нижній замок з'єднувався зі стінами костелу. Тобто це все була одна лінія. Сірий будиночок, три поверхи. Це колегіум єзуїтський, як семінарія єзуїтів. А от тепер подивіться за дашок. Сірий. З лівого боку башенка виглядає трикутна. Є? Трикутна. Ну така, от. Ага, да, бачите? Да. За деревами так ось вона чуть-чуть. Да, да, з цього боку видніше. Да, от вона трошечки виглядає. І що там було? Оце та одна єдина вежа, яка від нижнього замку збереглася. Тому що по цю сторону він був дерев'яний, дерево зруйнувалося. Вон вона, оця вежа. Збереглась. Так. А від неї далі ліворуч. Угу. Це монастир Бригіток, це наша луцька в'язниця колишня, де провели дуже... Ось оцей біленький? Ні. Оцей сіренький. От а що ж таки в занепаді такі фасадні частини? Зараз якраз там зараз знаходиться монастир чоловічий православний. Був житловий, зараз не житловий. А який патріархат? Київський. Треба їм допомагати. Київський патріархат, і оце була та в'язниця Луцька. Uh-huh. І від цього монастиря далі ліворуч, і вон третя вежа. А там якісь таке поселення, далі йдуть такі... Це село. Це не Луцьк. Ми на окраїні з вами. І воно досить гарно виглядає. Якісь дачні там такі елітні будиночки. Найбагатше село. Ну, звісно, що там. Yeah. Що, може там корупціонери живуть? Чи ні? Це не для трансляції, я б вам сказала, хто там живе. Ну, там не потім за релігійні. О, там є з релігійними питання. Ну що, добре, спускаємося вниз. А фотографуватися не будемо? Будемо зараз. Ну тоді я зараз на себе веду. Шановні присутні, я дякую вам, що ви знайшли час подивитися все. Луцьк – цікаве місто. І, до речі, в центрі дуже зелене і гарне, я запрошую. І фестиваль сьогодні є. І дякую вам, пані Анастасія. Ми далі тут теж, вона нам ще розповість дещо. Але головну вежу і те, що ми могли вам показати, ми показали. Всім привіт. Будемо ще показувати. Ми мандруємо Україною. До речі, це Волинь у мене сьогодні, завтра Львівська область, післязавтра, потім Івано-Франківщина. Де що буде цікаве, буде показувати. До побачення.